Як поділити різні фрукти так, щоб усім вистачило? Або як їх нарізати, якщо немає ножа? Нарізка фруктів приносить чимало клопоту. Саме тому ми знайшли та перевірили лайфхаки, як почистити та нарізати різні фрукти. Проблема. Фрукти. Персик. Смачний та соковитий. Здавалося б, які можуть бути з ним проблеми? Все просто. Його майже неможливо красиво порізати через величезну кісточку та соковитість. Але і на це є лайфхак. Проблема. Нарізати персик. Вирішення. Спосіб нарізки. Починайте різати персик навколо кісточки у вертикальному напрямку, обігнувши ножем весь персик по колу. Повторіть процедуру у горизонтальному напрямку. Дивовижно, шматочки персика легко відділяються від кісточки, та ще й рівно і зручно порізані. За зручність та швидкість лайфхаку вердикт працює. Якщо вам, як нам, зараз дісталася трошки недозріла диня, різати її доволі важко. Особливо, якщо вам потрібно подати диню на святковий стіл, нарізаної без шкірки, красивими і рівними шматочками. Та в мережі пишуть, є спосіб порізати диню швидко і красиво. Проблема – нарізати красиво диню. Вирішення – зубна нитка. Одну половину дині ми будемо різати на шматочки ножем, іншу – за допомогою зубної нитки. І порівняємо результат. Коли ріжеш ножем, диня трішки важко відділяється від шкірки. Доводиться докладати зусиль. Втім, вийшло порізати більш-менш рівно. Зубна нитка. Тут справи йдуть важко. Хоча диня відділяється від шкірки, але не дуже рівно. Швидше можна руки ниткою порізати, ніж красиво нарізати диню. Вердикт – з нестиглою диною не працює. Апельсини смачні, але чистити їх любить далеко не кожен. Це довго і брудно. Ми знайшли лайфхак, який полегшить цю непросту задачу. Проблема – почистити апельсин. Вирішення – сильна рука, стіл. Для експерименту один апельсин почистимо, як радять у мережі, а інший – як зазвичай. Отож, спосіб з інтернету. Притисніть апельсин до столу та катайте його з боку в бік. Та не надто сильно, щоб не розчавити фрукт. Пробуємо чистити. Чиститься легко. Беремо незайманий апельсин, і він теж чиститься легко. Оскільки в нас обидва апельсини почистилися легко, і лайфхак не знадобився, то вердикт – хто зна? Потрібно почистити багато полунички від хвостиків. Діставайте соломинки. Пишуть вони, впораються швидко і якісно. Проблема – хвостики в полуниці. Вирішення – соломинка. Строміть у кінчик полуниці соломинку та просовуйте її наскрізь аж до хвостика полуниці. Частина хвостика справді залишилася в соломці, а частина – на полуниці. Можливо, просто з першого разу не вийшло. Спробуємо ще. Здається, ні. Зі всієї купи полуниці тільки дві ідеально почистилися. Простіше це робити руками. Вердикт – не працює. Ми знайшли чудовий спосіб нарізати персики. Інші лайфхаки – дурня. Тож не вірте всьому, що пишуть в інтернеті. Вірте нам. Ми перевіримо.